Отже, раді представити нашу ранкову гостю, представника громадської організації Фундація регіональних ініціатив Софію Дубову. Доброго ранку вам. Дякуємо, Доброго. що з нами. Вкотре спілкуємося стосовно різноманітних заходів в Миколаєві, які організовуються для молоді і не тільки. Але, мабуть, перед тим, як поговоримо про квартирник, який буде нашою першою темою, хотілося б розповісти про ту ініціативу до Нового року, до Дня Святого Миколая, де вам вдалося зібрати, ну, майже 100 тисяч гривень. Так, був проект у нас благодійний аукціон зустрічей, де всі бажаючі виставляли свої фото, і хто хотів із ними зустрітися, коментували свої ставки грошові, там підвищували. І 16-го ми все завершили, зібрали всі гроші і вже поїхали по лікарням, привітали діток, подарували всі подарунки і діткам, і лікарням. Вже все повністю докупили, потратили всі 72 тисячі майже. Отак, 72 тисячі вдалося зібрати. До речі, витрачали, як я розумію, і не тільки на подаруночки дітлахам, які в лікарні, але і самим лікарням також. Так, ми 18,5 тисяч витратили на солодкі подарунки. Це 300 подарунків для лікарень. Це обласна наша лікарня дитяча та Вітовська районна. Там є дитячий відділ, і для них ми також. Іншу суму коштів, які залишилися, ми Основну, скажімо потратили. так. Так, основну суму ми потратили половину на обласну лікарню, вони заказали там медикаменти, катетери внутрівенні, рукавички, ну, все, що їм потрібно. І іншу частину грошей для Вітовської лікарні ми закупили їм холодильник, мікрохвильову піч, інгалятор, пічка, щоб гріти діткам їжу, ще багато, 36 ковдр, Тобто подушки, забезпечили тобто на все, що максимум. потрібно, вони нам писали список. Ми гадали, що ви там трошки допоможете, а ми їм майже весь список купили. Ніхто не розраховував на таку суму, Так, насправді. так. Шоком було і для багатьох миколаївців, які там в соціальних мережах та на інтернет-виданнях побачили суму, яку вдалося зібрати. Реально, це круть, і вам респект за таку ініціативу, тому що реально величезна допомога було зроблено. А тепер ми рухаємося, скажімо так, від цих зустрічей із миколаївцями, які самотужки собою самими заробили ці гроші. А тепер до заходів, які для усіх миколаївців абсолютно. Розпочнемо, мабуть, із квартирника. Популярна тема зараз у Миколаєві. Активно всі починають цю тему зароджувати і взагалі таку ініціативу зароджувати. У вас також буде квартирник 22 грудня. Так. Що і хто буде на нього запрошений, і, скажімо так, чим будете дивувати глядача? Так, досі так популярна тема ці квартирники. Мої дівчата-організатори вирішили зробити, а потім я дивлюся по новинам у Фейсбуці, там квартирник, і думаю, господи, ми ж втратимо всіх людей, всі вже відбудуться, погуляють на цих квартирниках, хто до нас дійде? Але вже понад 40 людей зареєструвалися простими слухачами та більше 10 людей, які будуть виконувати пісні, співати, грати на гітарі, створювати таку атмосферку, таку новорічну, без снігу, але вже новорічну. Снігу поки що не чекають у Миколаєві, тому що синоптики говорять, що буде плюс наступного тижня, плюсові температури, але квартирник на моїй лінії. Я так розумію, що назва теж специфічна, не просто так. Тобто хотілося б створити таку романтичну атмосферу, а та атмосферу якоїсь, ну, не самотності, а от якесь поглиблення в себе, щоб, ну, на моїй луні, луна одиначка, ну, луна одна, і, ну, всі ми різні, всі ми, по суті, кожна людина окремо, вона різна, і, тобто, треба іноді також в себе поглибитися, відійти від усієї натовпу, видихнути і поспівати пісень просто відпочити морально. І ось це потребується дуже-дуже, особливо, думаю, такі общественники це дуже розуміють, що це іноді треба. І, ну, наша мета, щоб ми так Тому, друзі, відпочили. якщо у вас є бажання побути у величезній когорті людей-однодумців, які прийдуть на цей квартирник, але все ж таки почуватися як начебто один, спробуйте такий експеримент з собою, приходьте 22 грудня о 17:30. Де місце зустрічі? Місце зустрічі це кафе Coffee and Closes на Бузника 5, якщо я не помиляюся. Там дуже чудове кафе. Як коли мої дівчата туди зайшли, вони просто були в такому шоці. Думаю, воно дуже красиве. Там можна робити неймовірні фотосети. Там просто, ну, заходиш, і от атмосфера, вона вже навіюється просто
тільки тому, що ти туди зайшов. Тому, друзі, атмосфера уже гарантована, організатори обіцяють. Також будуть і кінопокази. Для тих, хто, скажімо так, уже втомився від звичайних кінопоказів у, там, в кінотеатрах і фільми не задовольняють, ви вирішили також доповнити і цю сферу також. Два кінопокази заплановано 24 і 25 грудня, наскільки я не помиляюся. 25 і 27. Ось так. Які фільми будете показувати і де це буде місце зустрічі? Місце зустрічі там же, тобто те ж саме кафе. Тобто вирішили заполонити повністю того кафе. А вони не змогли нам відмовити поки що. Ось так. Ми ще не набридли. Ось такі вони активісти міста Миколаєва. Як монголи. Тільки дозволиш, все. Пиши пропало. Перший кіновечір будемо дивитися тариф новорічний. Тобто все ж таки вже під Новий рік створювати цю новорічну атмосферу. Хоч не в житті, а у фільмі побачити сніг, якісь новорічні дива, почути цю казку новорічну. І 27-го будемо проводити інший фільм «Інтуїція». Чому взагалі два кіновечори, тобто ще й подряд? Тому що 25-го у нас ще буде бал проходити. І дуже багато людей, які хочуть потрапити на кіновечір 25-го, вони хочуть потрапити в цей же день, тобто майже в ці години на бал. Тобто, а це зовсім різні дві частини міста. І тому для тих, хто не зможе відвідати перший кіновечір, ми організуємо другий кіновечір, щоб вони все ж таки і туди, здійснили і туди попали. Мрію, так. Так що, друзі, у вас є можливість, до речі, окрім кінопоказів, окрім квартирника, потрапити ще і на бал. Так. Я так розумію, дрес-код все ж таки є, уже танцювати можливості не буде, чи є? Так, ще в нас одна репетиція залишилася у цю п'ятницю о 18:00 ДК «Корабельний» в Жовтневому. Це для тих, хто хоче стати частиною, скажімо так, цієї танцювальної феєрії. Так. Просто прийти подивитися або бути вільним танцюристом, скажімо так. Є можливість така? Звісно, вхід на бал вільний зовсім. Треба трошки дотриматися дрес-кода. Це взяти маску, та для дівчат це плаття нижче коліна, а для хлопців це темний низ та однотонний верх. Тобто, щоб не були там якісь горошок, бабочки, цвіточки, ні. Таким так, все, з моїми метеликами туди ніяк. Закрили мені вхід на цей захід. Але, звичайно, жарти жартами, друзі, долучайтеся також. Старт о котрій годині і місце зустрічі? Старт о 16:00 в ДК «Корабельному» у Жовтневому. Так що ось так, місце зустрічі ви знаєте, час також, тому вирішуйте, де саме із своєю компанією друзів чи рідних ви проведете свій вільний час. Як бачите, організатори гарну атмосферу вам уже гарантують. Дякую вам за те, що сьогодні завітали в нашій студії.